Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного знайшли прослушку. Усі деталі, які відомі станом на зараз, уже зібрали. Я готова з вами ними поділитися. Отож, у Генштабі офіційно підтвердили, що у Залужного знайшли прослушку під час планової перевірки кабінетів, у яких працював головнокомандувач Збройних сил України. 17 грудня під час планової перевірки приміщень в одному з місць дислокації було виявлено елементи обладнання для зняття інформації. Пристрої для прослуховування було встановлено у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України та працівників апарату забезпечення його діяльності, кажуть у відомстві. На основі цього ми можемо з вами зробити висновок про те, що насправді прослуховувати намагалися не лише Валерія Федоровича, а й його заступників, можливо так, тобто наближене коло осіб. Зрештою, Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Провадження відкрито за статтею про незаконне придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації Кримінального кодексу України. Спецпризначенці наголошують, що техніку виявлено на безпосередньо в кабінеті Валерія Залужного, а в одному з приміщень, яке могло у майбутньому використовуватися ним для роботи. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів наразі не виявили. Такий технічний пристрій буде передано на експертизу. Співробітники Служби безпеки України запевняють, вживають усіх передбачених законом заходів для розслідування цього правопорушення. Ну і цікаво почути наступні деталі цього розслідування. Сподіваємося, вони з'являться, звісно, у певний час для того, аби зберігати інформаційну тишу, але все ж важливо дізнатися, що це було, що трапилося. Чи це українські зрадники, чи це робота російських спецслужб. Ми знаємо, що є, на жаль, в Україні прихильники руського міра, які продовжують передавати інформацію. Сьогодні Служба безпеки України виявила також і затримала коригувальників. Таку інформацію ми з вами отримуємо ледь чи не щодня. Тут головнокомандувач Збройних сил України. Сподіваємося, що важлива інформація не була втраченою, не була переданою ворогою. Ну і чекаємо подальших результатів цього важливого для нашої країни розслідування. Ми ж до цієї години переміщуємося також і на міжнародну арену. Чимало новин звідти надходить. І починаємо ми із українських кордонів. Адже польські перевізники 17 грудня анонсували нову чергову акцію на кордоні з Україною. На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ поляки сьогодні планують відновити свої протести. До них приєднаються також і фермери. Орієнтований час початку акції – 15 година. За повідомленнями польських журналістів, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ спостерігається значне відставання. Понад 2000 українських вантажівок чекають, щоб перетнути кордон. Я додам, минулого тижня ще один український водій помер на польсько-українському кордоні. Про це повідомила Асоціація міжнародних автоперевізників. Далекобійника забрала швидка, дорогою до лікарні він помер. Я також нагадаю, що це вже третій такий випадок із початку блокування пунктів пропуску польськими страйкарями. Три напрямки – Раваруська, Грибенне, Краковець-Корчова та Шегині-Медика – продовжують блокувати польські протестувальники. Найвищою кількість фур є у чергах навпроти пункту пропуску Шегині. Я нагадаю, 6 листопада польські перевізники оголосили блокаду на українських кордонах. За їхніми словами, через втрату ринку Росії та Білорусі і конкуренцію з нашими перевізниками вони несуть збитки. Адже ще у червні 22-го року Україна підписала так званий транспортний безвіз з Євросоюзом і угоду ратифікували в Європарламенті. Кількість перевезень зросла і українські компанії почали виконувати замовлення у межах Євросоюзу, адже отримали перевагу через менші витрати
імена працівників. Це викликало обурення польських підприємців, які наразі домінують на європейському транспортному ринку, тож польські компанії розпочали блокаду. Вони вимагали запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги та поставок для українських військових. Серед їхніх ультиматумів також призупинення дії ліцензій для компаній, які були створені після початку війни в Україні, і проведення перевірок цих підприємств. Сталося не так, як анонсувалося, і військова та гуманітарна допомога простоювала в безкінечних чергах на кордоні. Про це, зрештою, повідомляли українські посадовці та волонтери. Україна сподівалася, що блокаду проросійськи налаштованих протестувальників вдасться зняти, коли в Польщі зміниться уряд, адже міністри прем'єра Моравецького не отримали вотум довіри. Цю посаду зайняв Дональд Туск, якого ми можемо назвати другом України. Він пообіцяв, що його уряд розблокує польсько-український кордон. Політик хоче діяти в інтересах польських перевізників, однак таким чином, аби блокаду було припинено. Крім цього, Туск розкритикував уряд свого попередника Матеуша Моравецького. Він вважає, що чинна влада Польщі має прорахунки у відносинах з Україною.